Богданович, ти колись плакав? Ну, дивись, плакав. Перший раз, коли мала народилась, другий раз, коли малий народився. І третій раз, коли дивився відео, як наших військових зустрічають в Херсонській області. Я сама тоді так ревіла. Херсонська область – це одна з найбільших перемог України. Давай ми з тобою приїдемось до Херсона шляхом наших Збройних сил. Давай. Поїхали. З Богом. Богом. Ти хочеш знати, де я, куди дорога веде, я в Україні своїй. Посеред сильних людей я мчу туди, де в полі вітер є, де мрія нам надію шле. Мене називають Богдан Богданович. Я водій маршрутки. Вже більше року, як в наш дім прийшла велика війна. Тепер нашу країну не впізнати. Дісталось і маршрутці. Але це не кінець нашої подорожі, а початок нової. По країні, яка не здається і крок за кроком виборює свою перемогу. Ями на дорогах, ями і зруйновані мости. Але зможемо пройти, ми прямуємо мети. Ми з тобою всі ці ями витримо не наче плями. Буде так, як хочу я, так, як хочеш ти. Ну що ж, це буде нелегка дорога. Але ж і у нас не просто маршрутка, а ле-маршрутка. Звільнення Херсонщини не відбулось протягом одного дня. За цією радістю, за всіма цими обіймами стоїть довгий, складний шлях. І надважкі бої наших воїнів з окупантом за кожне село на шляху до Херсону. Ворог нищив Херсонщину спочатку, коли її захоплював, а потім, коли відступав. Боже мій, що тут робиться? Мені навіть страшно протирати рукою вікно, тому що коли відкривається цей вид, просто кров стине в жилах. Ось так виглядає життя, яке принесла сюди Росія. А що довелось пережити місцевим? І що буде, якщо ворог, не дай Бог, переможе? І так буде всюди. Будинки при дорозі розбиті. Хтось він просто кинув газову плиту. На дорозі валяються. Десь, може, вкрали і не донесли. Одне з перших сіл на нашому шляху – Велика Олександрівка. Село було окуповано понад 8 місяців. Росіяни настільки швидко зайняли Велику Олександрівку, що не всі встигли виїхати. А таких, як родина Балан, окупанти попередили. Навіть не намагайтесь виїжджати, розстріляємо в спину. Нас не випустили, він поліцейський. У нас повна хата поліцейських була, оружія, броніки, каски. Всі ваші колеги були у вас, базували? Колеги, так. Да. Прийшлось взяти хлопців, бо треба було приютити десь. Да. У нас тут 5 поліцейських і, ну, якби вловили, розстріляли. Вас на допити не забирали в полон? Забирали. Забирали? Що робили? Був гараж, там підвал, вони там катували людей, звозили. Що намагалися? Де зброя? Зброя. Угу. Де вся зброя з райвідділків? Та що ти нам розказуєш? Мішок на голову поутру піднімали на поверхню, будинок заводили там на місці. І починались, я з мішком на голову, починались питання. Били, звісно, це дубінкою.
я вже дихати не міг. Він, та що ти, та подожди, та я ще тобі нічого не зробив. Все, мене так в камеру завели, там в мене були тату, там ці всі хлопці, у кого тату були. Вони живуть зековськими законами. Вони мене питають, що його тату означають. Я кажу, та ні, вони наколки. Я кажу, це тату, це художні, це нічого не означають. А в них виясняється, якщо ми не знаємо, що це означає, то за це ще більше б'ють. З людини живйом зрізали тату в камері. Він каже, я не хочу вас підставляти, хлопці, ріжте. Ну, це наживо різав. Ті держали, він оце терпів. Це я вас на площадці побачив, але маршрутка зразу побіг. Я все дивився, як пулі на маршрутці, всі випуски. І на дерево. Як же ти дивився тут в окупації? Був зв'язок? На дерево залазиш на верхушку і сидиш, дивишся. А якщо приїжджають, то слазиш, щоб ну, не побачили, що ти сидиш, дивишся ютуб. Нормально, все пережити. Дитині скільки? Вона народилася в підвалі в нас. Чоловік пологи приймав. Ви приймали пологи? Прийшлось. Як ви знали, як приймати пологи? По роботі трошки нам показували. Угу. І перед цим, коли партнерські. Да, були партнерські, тобто я розумів, що мені треба послідовно робити, я мав вже. Чим ви перерізали пуповину? О, та це ну що, ножниці приготував. А стерилізувати все потрібно? Так, спіртом обробив все. Дуже боялась. Він взагалі хвилювався, він казав, боже, в підвалі, та це ж не стерільно. Кажу, яка стерільність? Ну, вибору в нас просто не було. Будинок вже розбомблений, ну, пряме влучання, то там взагалі нічого не було. Кажу, ну що, вже як є, люди в печерах народжували, кажу, ми справимося. На визволених територіях наслідки руського міра розгрібати ще дуже довго. Ви розміновували село? Да. Ну, це за селом міне поле своє Кацапське. Я натрапила на групу військових саперів. Боже мій! Це стільки мін? І цілий день тягали. Матір Божа. Звичайна легкова автівка, а в багажнику, наче картопля з капустою, лежать нерозірвані міни та боєприпаси. Вони всі танки, міни, да. Працюючі? Да. Вже ні. Ні, вже ні. Пластикою міношукач наш не бере. Так, на ощупь. Все візуально, все візуально. Ви що там, рили поля просто? Так, да, попали. Хай Бог милує. Скільки ще їх там? Багато. Мільйони. Там все село завалено літістками, все. Ми там вже очищаємо, я не знаю, мабуть, четвертий день. І не цілими днями там стріляємо ті ліпістки, витягуємо міни, боєприпаси. Пелюстка. Так назвали протипіхотну фугасну міну за її незвичну форму. Та саме за таку форму її дуже важко помітити в траві. Саме головне попадаються діти. Це, угу. Це ті, яких не можна контролювати. Тобто ось людина, яка постійно розстрілює, у нас снайпер. Ми розстрілює ліпістки, тут бігають діти, кричать: дивись, він з калаша там розстрілює ліпістки. Там. Ну, це взагалі сюрреалізм який тут. А ви прострілюєте, воно зразу взривається, вибухає? Руки не можна брати. Я маю взагалі по інструкції його знищити накладним зарядом тротилу 200 грам. Але. Якщо я, ну, вони так лежать, там ці ліпістки, якщо я підірву один, то можливо інший закидає землею або розкидає. Угу. Треба ну, просто ну, влучно стріляти, там, і вони вибухають. Цих ліпістків багато? Летить ураган, детонує, розлітаються касети детонують і засипають, і прям гектари. На городах скрізь? Так, на городах більш всього. От ми чому і поїхали туди, тому що, можна я закрию? Та, будь ласка. Менше люди бачили, угу. Лякалися. А на городах більше всього. Скільки, як думаєте, потрібно часу для того, щоб розмінувати територію? Десятків років. Ми працювали в Конотопі з групою по розмінуванню. Ми там піднімали Другу світову, яка лежить зверху, в посадку. Другу світову. Тобто, скільки пройшло років після Другої світової, ви розумієте, так? Да? Зараз у нас така війна, що нас накидують ще більше, ніж у Другу світову. Розмінуванням мають займатись професійні військові. Але хіба зупиниш наших фермерів, коли треба вон поле орати? Фермери самі розміновують поля. Вони дзвонять,
Хлопці, заберіть, лежать снаряди. Наскочили отак після роботи, підірвали, ворога спалили, поїхали. Потім кажемо, ну а що там ракета? А, ракету ми зачепили, оттягнули, подивились по інтернету, що то не бойова частина. Хлопці теж балакали там з дядьком. Він каже, а я ковша прицепив на трактор. Ковш прикриває, типу, да? Ковш кума посадив. Кум руку піднімає, я зупиняюсь. А якщо буває, я завтикаю, то він свистить. Якщо я не почув, він випригує з ковша. Тікає. Ну, тобто люди взагалі незламні, просто. Рідні мої українці, благаю, не робіть так самостійно. Викликайте саперів, бережіть своє життя. Наступне селище Снігурівка знаходиться в Миколаївській області. Але воно теж було одним з пунктів звільнення Півдня на шляху до Херсону. Сліди руського міра тут також повсюди. Будинки розбомблені, дивишся, сама коробка стоїть. А вікна, і через вікна видно, що всередині все вигоріло. Моторошно страшно, що довелося пережити людям тут, в Снігурівці, будучи в окупації 8 місяців. Доброго дня. Доброго дня. Слава Україні, Леся. Героям слава, Андрій. Я начальник райвідділу, він мій заступник, начальник кримінальної поліції. Вони з 24 лютого постійно бомбили Снігурівку та околиці міста. 19 березня вони вже почали заходити в місто. Але до окупації вся техніка, яка йшла на Миколаїв, на Баштанку, на Вознесенськ, вона вся проходила через нас. Ми їздили, дивились, рахували одиниці, передавали нашим Збройним силам України. На гражданському автомобілі за углом ставали. Біля будинку, колона проїжджає, а ми знімаємо на відео. Рахуємо, потім кому треба передаємо. Ви так бадьоро, весело говорите так, про це. Спочатку це було весело. Ми розуміли, ми не можемо допомогти нашим військовим. Ми виконували свою, те, що ми можемо зробити. Людям проще нам зателефонувати і сказати, Андрію, приїжджає 10 машин так і так, я говорю так. Люди охорон. Так дзвонили? Звісно, звичайно. В день бувало таке, що телефон розряджався. Було близько 1000 до 2000 дзвінків. Приблизно 7 тисяч мешканців лишались тут в окупації. Близько 600 діточок були, перебували. Жили тут без світла, без води. Це локація безпосередньо, де ми зараз знаходимося, в Снігурівці. 14 березня орки скинули сюди 4 авіабомби літаком. Це безпосередньо перед своїм, скажімо так, заходом сюди перед своєю окупацією. Боже, як ви не боялися тут лишатися, і бомбили, і обстріл. Нам, знаєте, кажуть, будинок, якби рідні стіни, мабуть, воно думав, що ти захищеніший більше. Де ви ховали дітей? В погрібі сиділи. Бувало таке, що вже не хотілося навіть іти. Ну, ти розумієш, що у тебе вже нема терпіння. Ти просто сидиш в будинку, все, воно тобі летить над головою. Літали літаки, літали ракети. Ти просто так присядеш або і просто так
посередині кімнати. А коли потім дізнаєшся, що воно якщо попаде, то вже все. Тебе не врятує. Хоч туди сядь, хоч туди, хоч. Страшно виїжджати було, що розстріляють. Так все добре, потерпіли. Ви лікар? Що ви за фахом? Я ортопед травматолог, завідувачий хірургічним відділом. Приходили в лікарню? Та дуже часто приходили, погрожували. А чому лікарю? Чому вже лікарю погрожувати? Ви розумієте, що на початку вторгнення, на початку окупації Сніворівки дуже багато з-під Херсона привозили з Херсона на поранених ЗСУ. Ну, ми надавали допомогу їм. Ескіні допомогу оперували і перебрали ті ж диспетчері. Цивільні, які постраждали. Ну, а на їхню думку, що ми лікували за свою тероборону, ховали їх і так далі. Хоча це було. Заходили в хату? Ой, так, хіба один раз. Господи, вони тільки і не виходили з наших під'їздів. То бігали своїх, шукали то. Ой, не знаю, то оружие якесь шукали, кажу, де воно може бути, якби я одна була на весь під'їзд, 15 квартир, і я одна була з чоловіком. Не казали, по якій причині вони прийшли? Ну, освободителі нас, вони казали нас, від бендер якихось, угу. Це саме освобождати. Кажу, ми вас сюди не гукали, нас тут все добре, кажу, не треба нам освободителів. Дрюша, тримай. Давай я візьму. Дякую. Дякую вам, що оберігали людей, ризикували своїм життям. Завдяки таким людям, як ви, дякую. До побачення. Велика Олександрівка та Снігурівка – звільнення від російських загарбників. Але скільки ще міст та селищ нашого півдня на лівому березі Дніпра досі окуповано. І для людей там кошмар ще триває. До Херсона ще трохи більше 30 кілометрів. Ми заїжджаємо в село Посад Покровське. Воно не було в окупації, але опинилось фактично на лінії вогню. Просто розстріляли кожну хату. Розбомбили все село. І це ми побачили лише кілька сіл, а таких, повністю зруйнованих, на звільненій території Херсонщини понад 50. Ми були нульовою лінією. Транзитною да, зоною? Да. Вони стояли 7 кілометрів від нас, село Благодатне. Воно ціле того, що наші солдати його не стріляли, вони стріляли тільки по позиції Російської Федерації. Угу. А ці знищували і дома фосфорними бомбами. І гради прилітали, і С-300 прилітали, і літаки, і вертольоти були, все в нас було. Школа ви вже наша... розумієтеся в зброї? Ми розуміємося в зброї. Ми пережили... Я ніколи не забуду оці... не забуду мінометні оці обстріли. Ваш будинок вцілів чи ні? Ні. Ми до сих пір не можемо до пам'яті дійти, що це воно. Наскільки важкими є спогади про дні окупації для мешканців усіх цих селищ, настільки ж солодкими є і спогади про втечу ворога. Великі Олександрівки зняли руський прапор. Звільнено! Населений пункт Снігурівка! Я вже отак в лице стала говорити. Коли ви звідси? Кажу, ви скоро додому вже? Угу. Ні, я говорю так. Ще й відчувала, що наші вже дуже близько. Як тікали кацапи? Ой, швидко тікали і швидко тікали. Збігаємося в сторону Херсона. Тут, коротше, вони повигорали, їх уже тут і не видно, і не знайдеш. Снігурівка вся гуділа, і стовби, блін, ламали, блін, і посилки свої, які навіть збирали, позабували, блін.
Вони ж позбирали, намародерили. Намародерили, посилки позбирали. Найшли тут одну посилку, відкрили, і дивимося, там чашки лежать. Думаю, ну, теж, ну, що ми за люди? Ну, як бабушка там каже в тік-токі, таке кончене, каже. Думаю, ну, що це за чашки? А потім ми дивимося, ця чашка, коли кип'яточка наливаєш, вона там картинка міє. Це ж воно ж таке ж там не бачила. Це ж тут Дена подивилася, думаю, ну, дружині привезу, блін. Сувенір. Сувенір. Снігурівки. Вкрали мотоцикл, акумулятор, ключі, все. Я виходив, це нікого нема просто. Танки стоять, знайомі казали воєнні, що каже, заходимо в підвал, каже, буряти бухі просто сплять, каже, своїх же побросали. Ті, хто не був бухий, втік. Да. Вони своїх же побросали. Да. А ті, хто поячив, в підвалі лишились відсипатись. Да. А потім їх забрали в тюрму, вони зараз сьогодні сидять. Боже, спасибо, діти! Все, тихо, тихо, вставай! Вони під'їхали, сказали, ви визволені. І все, і навзрити. Я так, потім пів вулиці. Яка радість! Ми обнімалися, цілувалися, плакали. Вже тоді вимушений був виїхати в серпні місяці. Ну, коли я отримав звістку в телеграмі, побачив цього, то це творилось, ну, я не знаю. Незважаючи на відсутність води, світла, житла, люди вертаються. Добрий день. Скажи здрасте. А де зараз живете тут? Ми в кладовій. В кладовці? Да. А що там буржуйку поставили. Вай-фай у нас є, Starlink у нас. У вас тут тепленько. Солдати в окопі живуть, без буржуйок, нічого, хлопці виживають. А ми проживаємо тут якось. Да, ми. Головно стіни тепле, грів свій. Ми раді, що ми вдома. Вдома, стіни наші рідненькі. Все відбудуємо, все буде добре. По слону буде пісні, по такі трьохметрові, по такі шляпи. Немає ні світла, ні газу немає, немає ні водопостачання на даний час, тільки в правій частині села там подається 2 години. Але нам обіцяють за місяць повернути нам світло, бригади в нас працюють, електриків. Добрий день. Я Леся. Віталій. Ми не можемо проїхати, але ми почекаємо, якщо що, тому що ви енергетики, так, електрики. Так, відновлюєте так, зараз світло? Так. Тут взагалі світла немає. Взагалі окупанти немає. Перебили всі лінії так, електропостачання. Дуже жахлива картина, бачите це все. Ми проїжджаємо ці вулиці, проїжджаємо ці будинки. Це складно. Але працюємо, не зупиняємось, будемо працювати. Скільки потрібно часу, щоб відновити світло в селі? Фасад попросив. Щоб повністю відновити, доволі 2-3 місяці потрібно, щоб повністю. Але основна задача хоча б привести високовольтну лінію, потім поставити трансформатор КТП. І тоді вже можна хоча б провести 0,4 лінію для жителів на 1-2 вулиці, а потім вже можна розростати це все. Хлопці будуть від'їжджати, ми можемо проїхати? Так, можемо. Отак, по слідах ЗСУ, ми доїхали до Херсону. Після звільнення росіяни обстрілюють місто з особливою жорстокістю ледь не щодня. Тому з міркувань безпеки військові порадили нам перед в'їздом у місто пересісти з маршрутки у броньований автомобіль. Вікна забиті. Досить багато автомобілів цивільних їздить по місту.
дивіться, по всім вулицям. Рідні, ви вільні, Збройні Сили України. Це комунальники цікаво працювали над цим, чи хто? До війни у цьому місті на українському півдні, знаменитому своїми кавунами, жило понад 300 тисяч людей. Зараз майже в п'ятеро менше. Ви працювали постійно, так? Не зачинялись? Люди приходили, купували продукти. За українські гривні чи на ці вонючі рублі переводили? Рублі були і гривні. Все було. Що давали людям, за те і скупляли. Що все було. Жити потрібно людям. 6 числа, останній день, коли вони вивозили, так вони тут паровозик вивезли дітський з вагончиком. Наскільки тут маракерство процвітає. А перед этим за день вывезли все автобусы наши. Это я лично сама видела, все новые автобусы повывозили туда вырыв. Вони кончені, просто кончені. Вони нам людям попідпалювали вулики, ізуродували все. Я от за неділю перший раз вийшла туди в центр на почту, бо прильоти страшні. На днях, буквально неділі дві назад, розбили супермаркет большой. Уничтожают город. В крамниці є всі базові продукти: свіжий хлібчик, ковбаска, овочі, фрукти. Та головне, в херсонських крамницях нарешті знову є цінники з гривнями. Давайте хліб і що там, давайте мені якоїсь ковбаски. Є яка. А яку ви порадите? Уряд поки не рекомендує повертатись тим херсонцям, які виїхали. Протягом усього дня по місту лунає повітряна тривога, чутно вибухи. Окупанти зовсім поруч, на лівому березі Дніпра. Я згадую всі ті повідомлення в телеграм-каналах. Перші відео, як люди зустрічали Збройні Сили України. Так, люди нас зустрічають, бачите, як це? Херсон – це Україна! Друге, як кацапи вкрали єнота. І третє, як вони вивозили з Херсонського музею експонати, цінності. Заходимо в музей, верніше, що з нього залишилось. Доброго дня. Доброго дня, Леся. Аня. В нашому музеї до початку війни зберігалося до 14 тисяч музейних експонатів. У Херсонському художньому музеї до окупації зберігалися ікони 17-го сторіччя, оригінали Айвазовського, Врубеля, скульптури Глотта. А також дуже велика колекція саме українських художників – Тетяни Яблонської, Миколи Пимоненка та Глущенка. З березня місяця до середини літа ми ходили, так скажемо, таємно на роботу і нікого сюди не пускали, тому що у нас була легенда, що тут нічого немає. Так, так як у нас було прикриття, велика реставрація, ремонт нашої будівлі. Ця хитрість, на жаль, не врятувала музейні експонати. До установи все ж прийшли росіяни. Жінка показала, як виглядає зараз музейне сховище. Ось ці показчики, які ззаді вас, так, це списки, те, що знаходилось на сітках, вони з обох боків. А ставали просто з кінця і вичищали, все виносили звідси. Забрано 80-85% того, що було в музеї. Директора нового від російської влади було призначено у нас 19 липня. І з 19 липня по жовтень вони готувались до вивозу. Сказали, все віддати, вже все здавайте, ваші повноваження вже закінчилися, все здавайте, відкривайте. Не погрожували вам? Погрожували, якщо я не віддам. Сказав, що якщо я нічого не віддам або буду мовчати, мене тут залишать стільки, скільки треба. Спитала, чи є в мене діти. Діти залишаться без матері тепер. Ну, що ми все в цьому дусі. Ще за підтримки наших внутрішніх колаборантів, вони все ж таки хотіли впевнитись, чи є тут, чим ще поживитись. Росіяни перше перед собою ставили ціль
це забрати, не залишити жодного доказу, матеріального доказу нашої української окремості або нашої ідентичності. Були розкрадені не тільки музеї, але й Державний архів Херсонської області. Установа, що зберігала документи багатовікової історії усього півдня України. Оригінали листів, грамот, рукописів, географічних мап. Доброго дня. Доброго дня. Леся. Ірина. 29 липня сюди зайшли напіввійськові, напівцивільні. Вони не представлялися, сказали, що вони представники новоствореної адміністрації. Забрали і ключі, нашу охорону вигнали. Але закрили це приміщення, і ми сюди втратили доступ. Викрадено найцікавіші документи. Тут партійні чистки, репресії, тут були документи про, знову ж таки... Які чинила та сама та радянська влада. Та сама влада проти своїх громадян, і вона зберіглася в їхніх партійних і комсомольських... Ну, і вони ж за собою вирішили почистити. Підчистити. Угу. Те, що містить інформацію з історії Херсонщини, те, що цікавить людей, які вивчають свій родовід, свою історію родини, те, що стосується, скажімо так, життя на нашій території, майже всі ці документи вивезені. Кілька десятків воєнних, які по цепочці просто загрузили фуру і повезли в невідомому напрямку. Наступного дня повернулися, загрузили іншу фуру. І ми не можемо зрозуміти, тому що воно має цінність лише для історії України. Тобто, ну, не знаю, Москови там в Удмуртії, документи з історії Херсону, в принципі, вони для нас цінні. Для нашої вони хочуть їх на ціль позбавити нас цієї історії. У мене складається таке враження, що вони просто, як от у них є така фраза, Іван пам'яті не знаючий, без роду, без племені. Да? От, тобто вони от звикли жити, не знаючи свого коріння, не знаючи своєї історії. Опа. А хто нам вимкнув світло? Юля, вибач, ми зараз знімемо, а потім... Вчора вночі сильно обстріляли місто, в деяких районах світло зникло, ми не тягнемо. До сих пір постійно йдуть обстріли. Ми з вами ось стоїмо. Гепало. І воно гепає. Воно гепає, так. Чи вивезли окупанти документи, пов'язані з Голодомором? Деякі фонди вивезені, а деякі залишились. Книжки про Голодомор, вони до них так реагували, як коли зайшла сюди 3 грудня, вони їх під ноги клали. От під стільцями, от під столами, під ногами я кілька книжок підняла наших. Вони по них топталися. Мені здається, що так. Ну чого б я лежала книжку під стіл? Чи можна буде повернути якусь кількість документів, а то, можливо, і всі? Ну, я про це мрію. І це, мабуть, коли мене питають, чим вам допомогти, яка ваша мрія? Я кажу, в мене мрія перемога. Допомогти ви мені майже нічим не зможете, тому що повернути зараз по факту в даний момент це дуже важко. З того, що ми бачимо, документи залишились в Криму. Надія на те, що коли вони будуть тікати, то вони будуть рятувати свої дупи, а не наші документи. Тому я маю надію, що вони збережуться, якщо вони просто не напаскудять. За час окупації Херсон став відомий своїм рухом спротиву. Люди опирались окупанту як могли. Хоча знали, наслідки можуть бути страшними. Ти сам з Херсону? Так, я з Херсона. Чим ти займався до війни? Я проводив весілля, був ведучим. Нахмет Ісмаїлов – азербайджанський комік з українською душею та паспортом. Мене дуже ображало раніше, коли мене назвали нерусський. Але після 24 лютого, коли мене називають нерусський, я кажу: «Боже, як приємно!» Нахмет не тільки пережив окупацію, але й зробив зі своїх спогадів стендап. Найстрашніший досвід у своєму житті Нахмет перетворив на жарт. Що таке окупація? Це як попасти на безлюдний острів. Коли поряд з тобою ходять дикі тварини, вони постійно смердять і просять документи. Весь період окупації Херсону Нахмет займався волонтерством. Тобто я там возив там якісь крупи, якісь там, ну, макарошки, там комусь я там варив супи, відвозив там. І поки я їхав, я їздив такими вуличками, якими вони не знали, тому що вони їздили основними вулицями. От, і так я переміщався по місту.
Отак от почалось мало волонтерство, скажімо так. Під час окупації тобі вдавалося заходити в соцмережі, зокрема в Інстаграм, розповідати. Так. Не знаю як, но слабіло українське радіо. Мене дуже багато дивилося. Дуже багато в мене друзів по всій Україні, які мені теж писали, що там, як, Нахмет, чим можемо допомогти. Більш-менш я морально був готовий до того, що рано чи пізно до мене, ну, дійсно прийдуть. Я підійшов до дверей і кажу, хто там? Відповідь була геніальна. Горводоканал, ви затоплюєте сусідів. І начебто нічого дивного, да? Стандартна заготовочка. Але я живу на першому поверсі. Вірвалися, ну, десь 8 військових. Двоє мене щитами відштовхували від дверей, і один посередині мені пістолетом тикав в обличчя. Погрузили мене, ну, з мішком на голові в фургон і повезли. Що було на допиті? Що вони питали? Що хотіли? Вони, ну, били током мене. Вони так довго херачили мене током, що зараз я можу заряджати телефон, просто тримаючи його в руці. Коли все почалося, ну, люди виходили на Майдан. Хтось їм просто сказав, що я в Херсоні багато кого знаю. Вони задавали одні й ті самі питання, але в іншій інтерпретації. Ну і коли я так розумію, що вони отримували, ну, відповідь «я не знаю», то, ну, мабуть, розуміли, що я дійсно не, ну, не брешу, тобто я не знаю. Як вдалося тобі звідти вийти? Казали, що ми зараз тебе відпустимо, але знай, що ми за тобою слідкуємо. Продовжував волонтерити? Так, але це я вже не виставляв у своїх сторіс. Ти вийшов з катівні і продовжив волонтерити? Наступний день. Таких катівень, де катували Нахмета, по місту було близько 20. Туди потрапляли звичайні херсонці, незважаючи на вік, стать і рід діяльності. За будь-що. Просто за те, що ти розмовляєш українською. Оля Олегівна, так. Леся Іванівна. До війни я працювала звичайно викладачем музичної школи, а потім під час окупації Херсона я стала блогером. Всім привітики. Я Олегівна з Херсона. Всім привіт. Олегівна на зв'язі. Вітаю вас. Я просто відчула, що треба якось підтримувати херсонців і почала потрошечки записувати відео з нашими піснями, звертання до херсонців. Херсонці, ви неймовірні. Вони заходили на мої стріми. Угу. Да, вони погрожували, що ми тебе знайдемо, що ми тебе вб'ємо, знайдемо твоїх батьків, там, сиди собі, там, базіка, як воно мені писало, ми тебе все одно знайдемо. І вже 24 серпня вони мене витягнули з хати. Вже тоді я побачила машину, я зрозуміла, що чоловіка вже посадили в машину, в багажник. Пакет вони мені одягнули на обличчя і сказали, типу, садись в машину. Саме сюди приїхала машина, і військовий почав мене тягнути. Завжди я була з пакетом на голові. Завжди тільки мені дозволялося дивитися вниз, не піднімати голову. Я бачу, що вони тут все випалювали, тому що все в сажі, все чорне. Навіть подивіться, павутиння, воно все чорне. Да? Вони випалювали це все, щоб не збереглося ніяких доказів. Там темно. Я вмикаю ліхтарик на телефон. Балончику ми порозписували. Третя, друга. Це просто жах. Ви подивіться на це, Боже мій. Моя камера п'ята. Третя камера, був мій чоловік напроти, і моя подружка, також блогер, вона була в сусідній камері. Росіяни облаштували катівні у підвалах звичайної офісної будівлі. В кабінетах вони працювали, а в цей же час внизу катували мирних мешканців. Тут люди також знаходилися, але тут багато людей тримали, десь по 10 чоловік одразу. Вони спали на таких килимах, таких маленьких. Ми стоїмо тут, ми в теплих куртках, і тут холодно так, що в мене просто вже зацебеніли руки. Правда, тут дуже холодно.
Боже, дай сил, Господи, Боже, спаси і сохрани. Моли Бога про нас. А хтось залишив помітки, скільки він тут знаходиться. Хтось в тижнях помічав. 10 днів. Да. Оце мій стілець. От на ньому я і спала, і сиділа, і все що. Я тут сиділа 10 днів. Цій камери сама, було так само холодно, без всяких умов для гігієни, для звичайних людських потребностях і все інше. Перший день після допиту вони мене просто вибросили сюди. Вони мені одразу сказали, що світло я не маю права виключати, тобто світло завжди було. В правій стороні, отут зверху, висіла камера, яка все фіксувала і знімала все, що тут відбувається. Вони принесли мені тушонку московську. Або ось я була в пакеті, як собаки, вони мені під цей пакет дали і кажуть, їж, тому що ми не знаємо, наскільки ти тут будеш сидіти. Дивилися по людини, да, якщо людина там не хотіла з ними спілкуватися, то могли там троє суток не кормити. Вони мені давали 1.5 літра води раз 3 дні. До речі, в туалет я була лише один раз. За 10 днів ви сходили один раз в туалет? Ну, нормальний в унітаз, так. Да. Один раз всього. А так куди приходили сходити? А так ходила в угол. У мене тут зліва стояла бутилка 1.5 літра з квасом. Але ж я не знала, що це звичайні люди так робили до мене, які тут знаходилися. І я просто почула, що є бутилки, я їх попрохала на другий день. Говорю, можете дати мені якусь бутилку, щоб я ходила в туалет? А він каже, яка бутилка? Ходи як собака. Ми тебе не будемо водити до туалету і, знаєш, робити те, що ти хочеш. Ти хочеш туалет, от є в тебе угол, що хочеш, то і роби. Кожного вечора вони ходять по коридору, питаються. Вони мали перекличку, питали по прізвищах, хто тут сидить. Це була моя єдина надія знати, що мій чоловік живий. Тому що я чула тільки його голос. І ввечері, із-за того, що в нього були шльопанці звичайні, я чула, як його вночі просто до його камери тягнуть. І тоді я розуміла, що... Але мій чоловік дуже хоробрий, він все брав на себе. Тому я зараз маю руки, ноги і маю можливість говорити. Оля, вас не били? Били. Мене вони били звичайною бутилкою, руками. По чому били? Плечі, голова. Або цю звичайну палку, знаєте. За блох? Да. За те, що я українка. Вони кажуть, ти розумієш, ти ж у нас блогер великий, да? Угу. Ти розумієш, що ти повинна записати відео, як ти просиш нас вибачення. Вони дали мені свій айфон, і я записала відео-звернення. З корабля воєннослужащі, я називала їх орками, призивала їх к тому, щоб їх унічтожати. Це було для їх телебачення, як потім я дізналася, де я говорю, що я вибачаю, що я вас називала орками, свинособаками, хоча я так ніколи не робила. Вони пішли, я сижу собі спокійно, чекаю, коли це буде... Приговор. Вони підходять, кажуть, знаєш, ми подивилися твоє відео, ти там посміхаєшся, особливо, коли говориш, що Херсон – це Росія. Це було якось нереально, нам не подобається. Ми тебе веземо на розстріл. Ну, я тут сижу і розумію, що все. Це мій останній день. Прошу їх дати мені телефон, написати повідомлення мамі. Вони мене просто по місту так от катали. І потім я чую, як мої собаки знайомі, що дорога якась знайома, голоса якісь знайомі. Mm-hmm. І я думаю, напевно, в мене це глюки. Знаєте, що я довгий час не була вдома, і мені це нереально, не може бути. І я чую, як відкриваються мої ворота, вони під'їжджають, їх було двоє. Вийшла моя мати, взагалі в такому вигляді, що не передати, вона ледве жива була просто. І перед її очима відкривається двер, витягують мене, а я вже і ходити не могла. З пакетом на голові кажуть, це ваша донька? Вона каже, так. Ну, забирайте її. І після цього мене посадили під домашній арешт. До 24 жовтня. Потім чоловіка вибросили за містом. Вибросили в українській формі. А на той момент ми були ще в окупації. Ви самі розумієте, що таке ходити в українській формі.
Він переодягнувся у звичайний і прийшов до мене додому. Оля витримала усі знущання і дочекалась ЗСУ, як і інші херсонці. І тут приїжджають батьки, кажуть: Оля, ну, мрія здійснилася, Херсон звільнили. Пішла на нашу центральну площадь, побачила український прапор, який вісить. І тоді я зрозуміла, що мрія здійснилася, і все, що я пережила, і все, що я тут робила в Херсоні, це було не дармо. Тому що це дійсно повинно. Дякую. Всім привіт, це Олегівна з Херсона. І довгоочікувана мрія. У нас все хорошо. Заспокоївся я вже 12 листопада, коли я виїхав, побачив вже не одну машину наших Збройних сил України, а побачив не одного нашого військового. Пацани, здесь? Взагалі я заспокоївся, це коли я на ринку побачив свого друга по формі. Тоді я... Тоді я просто остаточно зрозумів, що далі тут. На площі намагався записати відео, що ми вільні, що до нас прийшли, ми дочекалися. Все, що я зміг себе видавити, це оці три слова. Ми дочекалися. Ми дождались. Я просто плакав, як зараз. Переходьте на українську. Навіть мені дуже важко, я азербайджанець, але ми всі це зможемо зробити. Любіть свою країну. Слава Україні! Це змінило. Однозначно змінило, але не зламало нас. Треба тепер почекати, коли ми всі наші території звільнимо, і тоді ми зможемо не тільки жартувати на Херсонщині, а й в Криму. І в Криму. Я тобі дуже дякую. Впродовж майже 9 місяців в окупації херсонці, дивуючи весь світ, безстрашно чинили опір. Деякі ставали партизанами. Добрий день. Доброго дня. Леся. Андрій, дуже приємно. Дуже приємно. Тебе називають творчим партизаном. Так і є насправді. Ми їздили по Херсону і бачили ці надписи: ЗСУ прийде, порядок наведе, слава Україні. Це все твоїх рук діло. В більшості. Як це – писати патріотичні написи, коли місто буквально нашпиговано ворогом? Я почав виходити десь за півгодини, за годину до кінця комендантських годин, середини березня виходив. Майже з самого початку. Так, так. І ситуація в тому, що от виходиш до початку, до кінця комендантської години, зранку малюєш, людей ще на вулиці зовсім нема, і тобі більш небезпечно з одного боку знаходитися на вулиці, тому що ти одразу привертаєш увагу, але якось по подвір'ях можна було якось там десь якось пробігти. А вже в день, коли було більш-менш нормальне освітлення, можна було змішатися там з натовпом, пройтись, пофотографувати і відіслати кому треба. Однією з моїх задач це було не тільки показати, що в Херсоні ніколи не закінчиться українськість, що тут ніхто не здався, не прогнувся під новий режим, а й також дати людям, які залишаються в місті, дати людям можливість вийти зранку, побачити якусь нову надпис, якийсь новий напис, можливо, прикольний, якийсь, можливо, якийсь трішки, який там буде якось чіпляти, ображати окупанта, та й давати можливість посміхатися від цього. Мене було упіймано, я так розумію, що все ж таки випадково. Вони не розуміли ще тоді, кого вони піймали, коли я був затриманий. Вони вломилися до бару. Напевне, хтось сказав просто, що там є людина з проукраїнською позицією. 4 серпня, 47 днів я провів у катівні. Багато тортур, які мені заподіяні були, це були саме такі намагання мені, напевне, помститися за мою активну позицію, незвичайно, про публічні ж висловлювання, які я наносив на стіни. Одноразове харчування, постійні побиття, постійні катування. Вони справжні майстри цього діла. Це... Що робили? Електричний струм до геніталій, до зубів. Збивали зуби, побивали, не давали спати по декілька діб підряд. Я
Як вони все-таки тебе відпустили? Тебе могу в будь-який момент викликати і допитати, так ми називаємо якийсь новий слідчий. Так? Один з чоловіків, який мене наступного разу викликав на допит, знав тільки, що я щось малював балончиком. Угу. І мені вдалося, так би мовити, впасти на дурня, розказати, що я там просто славу Україні малював і все. І то через те, що там дурним був, взагалі я чемний файний хлопець. Він мені повірив, посміявся і сказав, що я буду чемним хлопчиком, якщо вони мене відпустять, я не повернуся до цього малювання. Звичайно, що пообіцяв, що я не повернуся до цього малювання. Угу. І зразу ж пішов писати на стіні «Здохне Русня». Через тиждень. Коли росіяни увійшли в Херсон, я знаходився у добовому наряді. Я був черговим оперативником. Це не просто поліцейський з Херсону. І якщо ви ще його не згадали, то зараз неодмінно згадаєте. Владислав Пастухов – саме той чоловік, який у березні минулого року під час протестів заскочив з українським прапором на російський БТР. Ми всі вас пам'ятаємо, те відео, як ви на БТРі з українським прапором в руках. Це було спонтанне рішення, чи все-таки був час, щоб обдумати? Спонтанне рішення. Чи був ризик отримати кулю? Я думаю, був такий ризик. Ризик завжди є. Але ви все-таки не злякалися? Ми зараз теж з вами ризикуємо, так, знаходячи в місті Херсон. Так. На центральній площі, де поруч, але неодноразово приходило. Це не перше, ми вже приходили на мітинг. Попереднього дня рашисти намагалися зробити відео, начебто херсонці отримують роздачу гуманітарної допомоги. Ребята, кому-то треба пожрати от окупанта. Що росіяни приїхали і допомагають українцям, які вони щасливі, що тут росіяни, і зустрічають їх з квітами і транспарантами. Вони привезли свою масовку. Нам стало відомо про те, що приїхали якісь актори. Ми проходимо мимо і бачимо, що тут якийсь гвалт твориться. Люди починають кричати, що це таке. Починають кричати, що це не херсонці. Люди були дуже занепокоєні і роздратовані цими діями рашистів. Але ж ми ж з вами добре розуміємо, тут стояли російські солдати зі зброєю. Кожного дня виходили люди для того, щоб показати свою позицію. Окупанти були, відверто кажучи, дуже шоковані. Довго стоїмо. Тому що це небезпечно. За хвилин 20 вже на відкритій місцевості, так, сюди реально прилітають. Тобто тут на площі ходять, довго стояти в одному місці не можна. В центрі Херсона наразі дуже довго на одному місці стояти не можна. Більше 15-20 хвилин, тобто це дуже великий ризик. Але все ще хвилинку побуду, щоб сказати дякую. Спасибі вам за вашу сміливість, за той момент, який от в тому відео ви підняли дух всім українцям. Я намагався підбадьорити всю Україну. Спасибі. Що з нами буде далі, не скаже ніхто. Ми крутимо педалі, але стоїмо. За 9 місяців окупації Херсонщини українці здивували увесь світ. Ворог катував нас електричним струмом, а ми продовжували жартувати. Вони тримали нас у підвалах, а ми народжували там нове життя. Вони їздили по наших вулицях БТРами, а ми підкорювали їх, тримаючи в руках лише український прапор. Ми продовжуємо жити і наближати перемогу. Скажи мені, як ти? Ми будемо тримати своє. Поїхали? Поїхали, Богданович. На Крим! На Крим!